Ілон Маск, гендиректор компанії SpaceX і Tesla, а також власник соцмережі X, повідомив, що без набуття принаймні 25% акцій у Tesla йому буде складно розвивати компанію як лідера в галузі штучного інтелекту та робототехніки. Це майже вдвічі перевищує його поточну частку на сьогоднішній день. В своєму повідомленні на платформі XCOM заявив, що, якщо він не отримає достатньо акцій Тесла, щоб мати вплив. Але не настільки великий, щоб його можна було легко подолати, він вважатиме за краще розробляти продукцію поза рамками виробника електромобілів. Ілон Маск давно просуває частково автоматизоване програмне забезпечення Тесла, повне самостійне водіння та прототипи людиноподібних роботів. Однак Тесла отримує основну частину свого доходу від автомобільного бізнесу. Зараз маск, який є найбагатшою людиною у світі, Має близько 13% акцій Тесла після продажу акцій на мільярди доларів у 2022 році. Частина цих коштів була використана для фінансування придбання твита за 44 мільярди доларів. У відповіді на його пропозицію про структуру з двома класами акцій, яка дозволила б зберегти контроль, йому сказали, що це неможливо після першого публічного розміщення акцій Тесла. Компанії зі структурою подвійного класу мають два або більше типів акцій з різними правами голосу. Зазвичай один тип має більше право голосу для засновників або ранніх інвесторів, а інший для інших акціонерів з меншими правами голосу.